Бійці АТО взяли у полон двох російських військових у складі диверсійно-розвідувальної групи. Вони намагалися захопити стратегічний міст в районі міста Щастя. Однак потрапили там у засідку. Затримані розповіли, що їхня бригада дислокується у Тольятті, а в Україні вони з березня. Що із цього приводу говорить Москва та які плани на російських військових у нашого командування – про це далі у сюжеті. До Щастя ворожа диверсійно-розвідувальна група прибула, бо вважала, що наші військові покинули тут свої позиції, кажуть у Генштабі. Метою противника було захопити місцеву ТЕС. Бійцям 92-ї механізованої бригади вдалося не тільки відбити атаку, а й взяти цінних полонених. Поблизу мосту біля населеного пункту Щастя були затримані в ході бойового зіткнення два військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Ось фотографії затриманих – Олександр Олександров і Євген Єрофеєв. На відеодопиту чоловіки не приховують, що вони діючі військовослужбовці Російської Федерації і розквартировані у Луганську. Підрозділення. Третя бригада спецназу міста Тольятті. З якого числа знаходитесь в зоні АТО? Фамілія командира вашої бригади? Бригада Щепін. Під час бою російські військові отримали поранення. Їх одразу передали медикам. Уражений в плече офіцер попросив, аби його оперували без наркозу. Боявся за свої органи. Я послався за те, що у нього почки видалять. Тобто вони всі вважають, що ми у них будемо видаляти внутрішні органи з цілі продажі. Заголовно. А з цих слов їм об этом дуже багато розказує їх командування. У одного з полонених російських спецназівців наші військові вилучили гвинтівку. В Україні такої зброї немає. В першій чеченській війні вона з'явилася. І наразі зараз використовують тільки російські спецпідрозділи, розвідувальні і сили спеціальних операцій. У Кремлі від полонених відхрестилися. Прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков заявив, що російських військових на Донбасі не було й бути не може. А от у самопроголошенні ЛНР запевняють, що затримані військові не російські, а їхні місцеві. Вони є представниками так званої народної міліції. Втім, у СБУ це категорично заперечують. Ці військовослужбовці, ці росіяни, громадяни Російської Федерації були саме у статусі військовослужбовців. І ми на цьому хочемо особливо наголосити. І, власне, вони готувалися і прибули на територію України для вчинення терористичних актів як проти мирного населення, так і проти сил антитерористичної операції. Українці пропонують обміняти захоплених спецназівців на Надію Савченко та Олега Сенцова. Втім, у СБУ повідомили, що росіян міняти не будуть. Їх судитимуть за смерть українського військового, який загинув під час бою, і терористичну діяльність. Затриманих вже перевели до столичного шпиталю. Силовики обіцяють, що допустять до них родичів, а судовий процес буде публічним.